Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je suis très heureux de vous retrouver sur cette chaîne et tout d'abord permettez-moi de vous souhaiter une bonne année 2024. J'ai passé près d'une semaine dans la ville de Kupiansk et dans les villages autour et j'ai réalisé beaucoup de reportages sur place. Cette vidéo est une première partie d'un reportage auprès des civils de Kupiansk et un second épisode sortira prochainement sur cette chaîne. J'espère que la vidéo vous plaira, bon visionnage. Bonjour tout le monde, je suis à Kupiansk sur la place principale de la ville. Nous sommes aujourd'hui le 9 janvier 2024. Kupiansk est une ville qui se situe à 9 km de la ligne de front. La ville a été libérée par les Ukrainiens au mois de septembre 2022 et depuis, les Russes essayent de reprendre le contrôle de cette ville. Ils ont lancé un premier assaut en juin 2023 et depuis, ils ne cessent de multiplier leurs attaques en direction de la ville et apparemment, la ville de Kupiansk ainsi que Avdiivka seraient les prochains objectifs majeurs des Russes pour l'année 2024. En ce moment, il fait moins 13, la plupart des logements n'ont pas de gaz, il y a des coupures régulières d'eau et d'électricité et seulement 25% de la population est toujours sur place. Et là, nous sommes à l'intérieur de l'hôtel de ville qui a été complètement détruit, probablement par des tirs d'artillerie, comme vous avez pu les entendre là-bas, plus au loin. Et là, justement, c'est écrit qu'il s'agit de l'hôtel de ville de la ville de Kupiansk. Ici, c'est écrit Kupiansk, c'est l'Ukraine. Et juste à côté, c'est écrit Slava ZSU, ce qui signifie gloire à l'armée ukrainienne. Là, on voit un dessin avec une inscription où c'est écrit nous allons reconstruire le pays ensemble. Et il y a le nom de l'entreprise Dobrobat. Et derrière, ce que vous entendez, ce sont des échanges réguliers entre les Russes et les Ukrainiens. Ici, nous avons un immeuble qui a été touché par un missile S-300 et énormément de bâtiments de construction sont détruits ou bien impactés ici, soit par l'artillerie, soit par des missiles S-300 ou autres. Là, nous sommes dans un immeuble qui est encore en partie habité. Nous allons monter au 9e étage. Apparemment, il y a une vue sur toute la ville. Et on voit ici les inscriptions sur les portes. C'est écrit « Tout je voûte », ce qui signifie qu'il y a encore donc, des personnes qui résident dans ces appartements-là, notamment des civils. Ici, on voit des vieilles affiches encore des années 2010 du Parti communiste ukrainien qui a été interdit encore en 2014. Et là, nous avons la vue totale sur Sinkiivka vers la gauche ici, la rivière Oskil et Petropavlivka juste ici. Et ce qu'on voit ici, ce sont les bâtiments de la ville de Kupiansk. Процесс анализа того, что у противника не получится занять здесь рубеж наш оборонный, потому что мы находимся на высоте, это первое, стратегическая высота, вторая у нас река препятствие, третье это лесной массив, который окружает Купянск, довольно тяжелый, и еще четвертый есть в котором они очень тяжело будут продвигаться и возможностей у них не будет, потому что почти большую часть узловой занимает промышленность и очень много для нас я думаю, что подойти к ним. Là, nous sommes à Petropavlivka, à 3 km du front. Quasiment tous les bâtiments sont détruits. Il y a des chiens errants et on voit au loin l'église
de la ville. C'est un village fantôme, on a pu voir quelques militaires et là, il y a un signe sur lequel c'est écrit « J'aime Petropavlivka » qui a été détruit également. Juste derrière l'église, plus loin là-bas, nous sommes directement au front, dans le village de Sinkiivka. Et on entend des tirs permanents, des échanges permanents entre les Ukrainiens et les Russes. À droite, ce signe indique qu'il y a un salon de beauté, une épicerie et une imprimerie. Et voici ce qu'il reste. Un bâtiment entièrement détruit. Nous ne sommes pas à des niveaux de destruction comme dans des villes telles que Bakhmut, mais régulièrement on voit des bâtiments à gauche et à droite, partout autour, qui ont été impactés par des tirs. Là on le voit, c'est le cas également, il n'y a pas de vitres dans ce bâtiment-là. Et le bâtiment à droite, complètement brûlé après des tirs. La vie civile continue à s'organiser. Il y a un marché improvisé qui s'est installé ici. Et ils vendent donc des produits d'hygiène personnelle, des habits juste ici. Хлопці, який настрій? Та настрій нормальний, щоб не було хуже гіє. А так А як довго ви вже тут у Куп'янську? Ще раз. Як довго ви вже тут у Куп'янську? Щоб не збрехати, я з 21-го в армії підписав недавно контракт. Вже місяці 2. І яка тут ситуація? Я вам скажу 2 роки тут, а все в Куп'янську воюю, так? Ну не в Куп'янську іменно, В Синківці. але там просто туди їхати, не кошти їхати, то Воно тяжко. того не стоїть. Да, воно всюди тяжко. Воно того не стоїть. Ce qui est assez impressionnant, c'est que même malgré la situation dans la ville, les supermarchés, pour certains, sont ouverts et ils prennent toujours la carte de crédit. La vendeuse dans cette boutique, elle ne voulait pas être filmée face caméra, mais elle m'a raconté qu'elle parlait récemment avec sa sœur qui vit en Russie et que sa sœur avait une haine profonde envers les Ukrainiens et envers les habitants de Kupiansk. Et elle lui expliquait que ce n'était pas normal que l'Ukraine ait encore de l'électricité et que ce ne soit pas normal que Kupiansk ait encore des ressources, des boutiques ouvertes et que la situation devrait être bien pire pour eux tous. Et elle me le disait sous le coup de l'émotion et que ça l'a touché profondément. Il faut comprendre que beaucoup de personnes qui résident ici ont de la famille en Russie ou bien ont des racines qui viennent de la Russie, puisque nous sommes dans une ville et dans une région qui se situe pas loin de la frontière avec la Russie, notamment avec la ville de Belgorod. Будете пирожки готувати? Да. Я пирожки печу. Я їх люблю. У мене 2 мішка муки. Ось у вас тут ще більше інгредієнтів для того. Та й макаронів на багато років вперед. Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, ви з міста Куп'янськ? Да. І яка зараз тут ситуація у місті? Ситуація важка, дуже важка. Ночі, оце тільки й ждеш ночі. Днем ще більш-менш спокійно. Скажіть, будь ласка, ви тут були з 22-го року, нікуди не їхали? Нікуди. Ми не покидаємо цей наш Куп'янськ родной. І ви тут були під час окупації, тобто? Да, і були. І яка була ситуація під час окупації? Та якась вона тихіша, як вони прийшли, а потім наші хлопці зайшли. О, ми їх почали обнімати. Боже, де ви взялися? Мама рідна. Познімали всі плакати тоді. Всі плакати познімали, нам тоді стало легше жити. А яка зараз ситуація у місті, якщо її порівняти з Я ж нікуди минулим не роком? виїжджала. Моя подруга виїхала на Харків. Ну, дзвонимо, вона боялась 5-го етажа. Я на 2-му етажу в другому домі живу.
Але ж тут небезпечно, чому ви тут залишаєтеся? Я боюся. У мене невістка працює. А вам пропонували вже евакуацію? Ні, А якщо запропонують, то поїдете? я не знаю. У мене сусіди дуже такі ремонти зробили в хаті, і вони сказали, нікуди ми не поїдемо. Ну і я ж рядом з ними. Чи хвилюєтеся ви з приводу того, що знову може бути тут окупація міста? Да, хвилюємося. Ну, ви Не. цього не хочете. Я не хочу цього, не хочу. Такі діла. І скажіть, будь ласка, кажуть також, що у Куп'янську є багато людей, які насправді підтримували окупацію, які хотіли би, щоб ще знову була окупація міста. Що ви думаєте з цього приводу? Ні, ніхто його не підтримував, ту окупацію. Просто вже така создалась ситуація. Але ж були колаборанти. Ну, нам давали гроші, вони нам давали. Куди ж нам діватися було? Тоже ж нам ніхто не казав, що давайте виїжджайте там, ілі наші ми, ну, українці. Ніхто не предлагав. Ніхто не предлагав нам. Так ми і залишилися під ними. А куди ви зараз йдете? Пенсію отримати. Все ще можете тут отримувати пенсію, попри те, що обстріли. Да, і ще й субсидію дають. Все Да. працює. Да, все нормально. Дуже дякую вам. Спасибо. Та здоров'я. Доброго дня. А як вас звуть? Міша, Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, ви з міста Куп'янськ? да, тут родився І куди ви зараз йдете? додому з базарю. І як зараз тут ситуація у місті Куп'янськ? Ну, ви що не бачите, яка ситуація? Як у вас зараз вдома холодно? Да, опалення немає, А з водою та зі світлом як? світло є, газ є. А вода? Ну і вода, скажімо так, в принципі. Чи стало якось гірше за останні тижні, за останній місяць? Та ми привикли вже, Ви тут були під час окупації також? да, а мені їхати нікуди. І ви тут залишитесь у будь-якому разі? Навіть якщо Конечно. може бути знову окупація? Ну а що мені робити? Не страшно вам? А що навіть страшно? Дуже дякую вам. Гарного дня. І вам теж. Хай щастить. Les services communaux sont toujours en activité. Là, on voit des personnes qui nettoient la neige partout dans la ville. Et là, ce sont tout simplement les propriétaires probablement de la boutique qui font de même. Доброго дня. А як вас звуть? А вас як? Дуже приємно. І ви зараз користуєтеся ось цим для того, щоб продукти перевезти? Так зручніше? І ви так кожного дня робите? Ні, так, ну ви що, раз у місяць. І скажіть, будь ласка, як зараз ситуація у місті? Як би ви її описали? Якби дуже тривожно. Дуже ми боїмося. А куди їхати? Просто За останній час стало гірше? гірше, звісно. Дуже близько десь вони. Чи наші, ну хтось дуже близько і ночі. Дуже близько вони гади нас. Ну боїмося, що залишилися одні старики. Нікого ж нема. А ви тут були також під час окупації? Були ми нікуди не їздили, а куди їхати? У мене син загинув, чоловік помер. Каті теж. Куди їхати? Чи думаєте ви, що є знову ризик того, що буде окупація? Не думаємо. Хлопці сказали, що ми їх і 1 метра не віддамо, те, що забрали наші хлопці. Вони в нас там живуть. І А вони- ідея самої окупації вас хвилює, турбує? Дуже. Не хочете знову? Ні. Дуже дякую вам. А скажіть, будь ласка, останнє питання. А як у вас зараз з опаленням вдома? Ну, світ з перебоями. Бо то ж як десь гепне, переб'ють. Ну, наші молодці, енергетики, адміністрація, вони нам лагодять. Як лагодять, лагодять. А газ є, тепло є. Вода світ є? Ну, як світла немає, води ж немає. Ага. Качає станції. Добре, дуже дякую вам. Гарного дня. Вам теж удачі.
Merci beaucoup d'avoir regardé cette vidéo, j'espère qu'elle vous a plu, et je vous retrouve très prochainement pour la deuxième partie de mon reportage auprès des civils de Kupiansk. À très bientôt.